На порядку денному позачергової сесії три питання. Перше – звільнення голови Артура Товмасяна. Харківську обласну раду він очолював 8 місяців, відколи минули чергові місцеві вибори. Я подав до обласної ради особисту заяву про складання повноважень голови обласної ради. На початку серпня у кабінет до Товмасяна прийшли детективи НАБУ. Голові облради, обранцю від «Слуги народу» та його заступнику від партії «Опозиційна платформа за життя» вручили підозри у хабарництві. Вони, за версією слідства, вимагали від директора комунального підприємства понад 1 000 000 гривень. За це обіцяли не знімати чоловіка з посади. Товмасяна виключили з фракції «Слуг». Він вніс майже 3 000 000 гривень застави. Та сьогодні з трибуни про кримінальну справу не сказав ані слова. Чверті зі 120 депутатів у залі немає. Присутні майже одностайно підтримують відставку Товмасяна. Підозрюваного у хабарництві проводжають квітами та оплесками. Кандидатка на посаду голови одна. Від партії «Слуга народу» висувають Тетяну Єгорову Луценко. У своїй промові вона згадує центральну владу та колегу від блоку Кернеса «Успішний Харків» Сергія Чернова, який очолює Українську асоціацію районних та обласних рад. Харківську область чують. Ми даємо слушні пропозиції. Наші пропозиції лягають в проекти, можливі реформи. Вибачте, зараз, може, ще раз прогнуся, так, але мені не важко. Тому що Чернов Сергій Іванович розуміє, що необхідно запропонувати як голова асоціації. Голови громад на місцях розуміють, що необхідно нашим людям. Влада центральна чує владу місцеву. Депутати близько півгодини голосують таємно, поза сесійною залою. На питання, чому кандидатуру подає не найбільша за кількістю фракція, у «Слуг народу» 17 обранців, представник політсили Роман Семенуха відповідає так. Тому що сьогодні президент Зеленський. Ну, обласна рада через те, що сталося, понесла репутаційні ризики. Ми сьогодні це маємо виправити. Перший за кількістю мандатів в облраді – блок Кернеса «Успішний Харків». Кандидатуру від президентської політсили підтримують, каже голова фракції Кирило Кернес. Фахова людина, є коаліційні домовленості, ми їх підтримуємо і застосовуємо. Як депутати проголосували, я сказати не можу, ми не знаємо по результатам голосування. Ми повинні обирати голову обласної ради, ми повинні працювати. Політичних розногласів не повинно бути. Рішення ухвалюють. За проголосували 75 депутатів, проти – 9. Тетяна Єгорова Луценко займає місце у президії і продовжує сесію як новообрана голова. Серед тих, хто не голосував за її кандидатуру – «Європейська солідарність». Чому, пояснює керівник фракції Олександр Скорик. До самої персони Тетяни Петрівни немає зауважень, але це питання того, як призначаються люди. І наші депутати вважають, що в обласній раді є більш фахові спеціалісти. І вважаємо, що та кадрова політика, яка є зараз в Україні, вона ганебна і може привести до руйнування країни взагалі в цілому. Голова фракції від блоку «Світличної разом» Вікторія Белявцева віддала свій голос за Єгорову Луценко. В області повне безвладдя, і це необхідно було зробити. До того ж, ми почули програму, ми отримали відповіді на питання, є судові справи, і ми пильно будемо наблюдати за тим, щоб законність була соблюдена. Артура Товмасяна політолог Антон Авксєнтєв називає людиною з оточення колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Місяць тому той пішов у відставку. У регіоні почали посилюватися позиції президентської політсили. Так аналітик пояснює, чому Єгорова Луценко сьогодні була єдиною кандидаткою на посаду голови облради. Вона належить до однієї групи впливу, яка зараз намагалася реваншуватися і прибрати звідси там дніпровський клан Тимчуків, прибрати людей Авакова і знову посилити свій вплив. Стосовно блока Кернеса, як я розумію, логіка така, що Ігор Терехов, який, ну, наразі, напевно, він більшу частину депутатів в обласній раді також контролює, чи вони якось лояльність до нього висловлюють, він хотів показати Офісу президента, що він готовий домовлятися. Депутатам Єгорова Луценко назвала 5 головних для себе пріоритетів на посаді – медицина, агросектор, промисловість, IT та екологія. Що саме буде робити у цих напрямках, пообіцяла розповісти пізніше. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.